1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І до нашого ефіру вже долучився Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол України і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Ми з вами, мабуть, почнемо говорити про візит української делегації до Сполучених Штатів. Поїхали туди голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров і віце-прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Знаєте, в політичних колах жартують, що це, мовляв, поїхали показувати Юлію Свириденко партнерам, в тому плані показувати, презентувати як майбутнього прем'єра і отримати дозвіл, ну, або недозвіл. Але насправді це, звісно, там можливо жарти, лише здогадки. Але головна мета, яка заявлялася, це переконати західних американських партнерів надати Україні дозвіл бити американською зброєю, зокрема ракетами, по цілях в Росії, допоки триває Курська операція. Чи бачите ви зараз якісь найменші ознаки того, що українській делегації вдасться переконати американських союзників, бо ж повідомлялося, що Україна навіть повезла конкретний перелік цих російських цілей? Є одна хороша новина. Хороша новина в тому, що наші відносини з Сполученими Штатами унормовуються. Американська сторона дала зрозуміти, що політичне керівництво США повинно вести діалог з політичним керівництвом України. Політичне керівництво – це обрані люди, які створили певні, які увійшли до певних структур. Віце-прем'єр-міністр України, перший віце-прем'єр-міністр, головний віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко і є такою особою. Тобто унормовано це спілкування. Тому вона, як було сказано, зокрема, і в українських виданнях, є на чолі делегації, до складу якої входять також такі-то і такі-то особи. Отже, ця формальність з американського боку збережена, вони щасливі і ми щасливі. Тепер, по суті, чи є якісь підстави думати, що ми, наша сторона їхала саме для того, щоб представити наш план дій, якщо нам дадуть далекосяжну зброю, і чи вийшло щось з цього. У мене є такі припущення на основі певних даних звідти і ще й звідти, що таки так і сталося. По-перше, відбулася дуже важлива зустріч, якою я не пам'ятаю, коли вона відбувалася. Зустрілися 4 радники з питань національної безпеки. Великої Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки і України. І ось ця четвірка, якраз 3 плюс 1, з того боку 3, вони володіють далекосяжною зброєю, про яку ми просимо. Отже, саме це питання обговорювалося. Де ми грали на рівні 2 плюс 2, ми з Британією умовляли Францію і... вибачайте, ще була Німеччина. Ми умовляли ту трійку, щоб вони на це погодилися, і нібито то та карта умовна, чи той план умовний, де ми показуємо, куди будемо бити в разі, якщо нам дозволять, то воно нібито справило враження. Насамперед воно справило враження рівнем довіри. І це найголовніше. Поки буде довіра, і якщо буде довіра, якщо вона буде поглиблюватися, то наше співробітництво з вільним світом триватиме, і ми будемо отримувати не тільки просто зброю, але й більше зброї. І ми будемо отримувати більше розвідувальних даних, і так би мовити, на цьому шляху у нас буде менше перешкод. До цього часу у нас було більше перешкод з кожним таким новим відкритим візитом, у нас буде перешкод менше. Тому я думаю, що, так би мовити, крига скресла, і питання зараз десь так в головах, воно в душах, воно вирішено. На Заході нам дадуть цю зброю, нам її не дадуть завтра, але нам її дадуть, ну, можливо, найближчий місяць-два. Угу.
До виборів у Сполучених Штатах, бо доводилося мені чути, що це якраз таке вікно можливостей, бо Україні важливо отримати цей дозвіл до виборів, бо після виборів ситуація непередбачувана, і навіть якщо стане Дональд Трамп, вона в рази непередбачувана, якщо стане Камала Харріс президентом, то, можливо, її політика щодо України буде дещо м'якшою, або, принаймні, вона не буде різкою на початках. Будемо вгадувати, не можна. Ну, раптом на місце держсекретаря США при Трампі повернеться Болтон. Це було б непогано. Ну, мені здається, зараз немає таких ознак, що повернеться Болтон. У мене теж немає, але я кажу, ну раптом так станеться. Або раптом виграє Камала Харріс, і вона своїм держсекретарем призначить теперішнього її помічника з питань національної безпеки Філа Гордона. Це те ж саме. Тобто це люди, які цілком все розуміють і будуть просувати ідею перемоги України, а не поразки України. Бо зараз просувається ідея не поразки України. Повинна просуватися ідея перемоги України, тоді це зміниться. Ми не будемо вгадувати, хто там виграє і так далі. Ми повинні переконати глибинну державу, Deep State, тобто тих, хто нижче перших осіб, що Україні це потрібно, але це також потрібно Сполученим Штатам Америки. Ось цей візит, мені здається, він серйозно посунув нашу точку зору вперед. А під час візиту свого в Сполучені Штати на сесію Генеральної асамблеї в кінці вересня президент України і президент Сполучених Штатів нібито мають її політично зафіксувати, цю ідею. Після цього питання, коли вже реально буде дано дозвіл, коли військові з Пентагону скажуть нашим військовим, давайте вперед, натискайте. То це вже питання техніки. Угу. А цей візит відбувається на тлі Курської операції, і Володимир Зеленський на своїй прес-конференції говорив про те, що Курська операція – це є частиною плану перемоги України. Як ви самі зрозуміли ці слова президента? Бо ну тут же ж трактування може бути дуже різним і дуже широким. Знаєте, я сказав собі, що не буду спекулювати на тему Курської операції. Я її поки що не розумію. Я бачу, що захоплена територія, ну, вона нібито й не маленька, але якщо подивитись навіть на Курську область, то вона невелика. Якщо подивитися на Російську Федерацію, вона взагалі мізерна. Це перше. Друге, я не бачу великих зусиль румунських її звільняти, тобто вона їм байдуже. Вони вивезли основну масу населення, тих, хто може воювати і стояти біля Версалі. Всі інші нам старі залишили. Для чого їм старі? Вони їм і там в Росії не були потрібні, а тим більше їх кудись вести. Далі розширення нашої операції в Курській області зараз неможливе з двох причин. По-перше, вже руски підтягнули достатньо великі сили, щоб блокувати це розширення, в основному, крім, можливо, півдня. І, по-друге, щоб розширюватись, треба вводити нові війська. У нас, здається, зайвих військ поки що немає. І з огляду на Покровськ, але не тільки Покровськ. Тому тримати цю територію, цю 1200 квадратних кілометрів з одним районним центром, воно з точки зору там газети Washington Post чи там якогось CNN телебачення, воно звичайно гарно. Але воно, як на мене, навіть оперативного значення суттєво не має. Тому я не можу вгадувати, що буде з цим і що воно дасть. Факт вторгнення на територію Російської Федерації хороший. Але він в такій кількості і в такій якості не набуває стратегічного значення. Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку. А зручно та швидко її оформити я рекомендую застосунку Hotline Finance. Адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант.
Саме оформлення займає 5 хвилин, а з промокодом НВ ви отримуєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Це дуже таке доволі критичне насправді зауваження. Нерідко воно звучить на тлі курської операції, тому що за ці кілька тижнів, допоки вона триває, мені здається, що всі українські посадові особи, які висловили, включно з президентом, які висловилися на цю тему, вони вважають курську операцію вдалим ходом, успішним ходом, який неодмінно в чомусь допоможе Україні. Отут в чомусь є різні варіанти, там від підняття бойового духу до перспективи, довгої перспективи, в межах якої там щось відбудеться кардинальне, Росія почне перекидати війська і так далі. Але мені доводилося чути лише такі нам всім, якщо ми говоримо про публічні висловлювання, позитивні оцінки курської операції. Ви чи не перший такий відносний критик цієї історії? Я, може, не критик, я, скажімо так, стриманий спостерігач. Тому що, я повторюю, я не бачу серйозних виграшів, крім піарного, і відмітити в історії, що українські війська були на території України. Я не бачу серйозних виграшів на тлі того, що у нас там задіяні великі сили, а Російська Федерація, і це головне, не звертає на це уваги. Не звертає на це уваги. І навіть в їхньому інформаційному просторі тема Курська йде так десь, ну, знаєте, на 17-му місці. Але я так розумію, можете мене поправити, можливо, це хибне припущення, що в тому числі і курська операція, і її і успішне просування українських збройних сил в межах там Курської області дозволило Україні мати якийсь додатковий карт-бланш на ось цих перемовинах, які зараз відбуваються у Сполучених Штатах, де українські чиновники, посадовці просять США дати дозвіл на використання зброї. Тому що йдеться, мабуть, про те, щоб використовувати цю зброю з курських територій. Питання перемоги України в війні натикається завжди на одне заперечення з боку американців. Чи вмієте ви проводити наступальні операції? Для того, щоб вигнати ворога, треба мати наступальні. Ось ми покажемо, ми проводимо наступальну операцію, і бачите, яка вона вдала. Але ми її проводимо там, де немає російських військ. Ми її не могли би провести на Білгородській, в Білгородській області, бо там зосереджені російські війська. Тобто це може справити враження на публіку, але чи справить це враження на серйозних військових експертів, не знаю. Це перше. Друге, те, що ми зараз демонструємо в Вашингтоні, ну, цими днями, це, повторюю, наша відкритість і наша готовність до співробітництва. Про багато разів говорилося, що ми тут в Сполучених Штатах не знали про курську операцію. Знали вони про курську операцію. Літаки літають, далекосяжні безпілотники, розвідувальні літають і нікуди не ділася космічна розвідка. Руски занехали, але то вже їхнє питання. А ось, нібось, як воно, як завжди буває. Американці все це знали. Можливо, вони не знали конкретної години, 7.15 чи завтра. Але вони знали, що воно готується. Тому, повторюю, в серйозних стратегічних питаннях, а дати нам далекосяжну зброю – це стратегічне питання. Все вирішується на рівні довіри, на рівні цінностей. Перша стаття про Європейський Союз говорить, що Європейський Союз – це тет-о-тет. Але друга стаття говорить, Європейський Союз – це цінності. Вони перелічуються. Ось основа цієї величезної міждержавної федерації чи конфедерації. Те ж саме і в наших відносинах з будь-яким серйозним західним урядом. Цінності у нас однакові. Ми не будемо один одному брехати. Ми не будемо створювати якісь подвійні стандарти. Ми не будемо за їхньою спиною про щось домовлятися. Ось, ми вам викладаємо карту, що ми хочемо робити, коли і як. Якщо ви нам в цьому допоможете, то питання спільне про цінності ми подолаємо ворога. Авторитаризм, тоталітаризм,
світовий альянс осі зла, як би це не назвати, ми його посунемо принаймні. Ось це набуває першорядної ролі. І це стратегічне питання. І те, що ми виклали наш план дій, реальний план військових дій на багато місяців вперед, ну, власне, чужим людям, у них паспортів громадян України нема. Вони нам присягу не давали. І те, що ми це виклали, це говорить, що ми дійсно довіряємо і відкриваємося. Ми перед вами беззбройні. Я думаю, це буде оцінено. Ще один момент, про який згадав Володимир Зеленський на прес-конференції, окрім того, що він сказав, що він задоволений Курською операцією. Він говорив про те, що зараз Україна, зокрема Андрій Єрмак, готує другий саміт миру. Він сказав, що Курська операція не пов'язана безпосередньо з другим самітом миру, що Курська операція – це план, глобальний план перемоги України. Але мені доводилося також чути критику, що, мовляв, навіщо Україна це робить, адже перший саміт миру показав, що від того, що зібралися там десятки, більше сотні, точніше, держав або їхніх лідерів, або просто представників, не наблизило Україну до миру взагалі ні наскільки. Разом з тим лунають голоси, що ну ні, треба збиратися, треба демонструвати, що Україна прагне миру і таке інше. Чи бачите ви сенс в продовженні оцього треку про саміти миру і, зокрема, підготовку до другого саміту? Бо це ж ну, багато ресурсів на це витрачається, багато зусиль. А сенс є? Ще я хочу тут зауважити, Україна, мені здалося, поспішає з цією історією, бо була інформація, що хоче провести цей другий саміт миру до президентських виборів у Сполучених Штатах. Була така інформація, на жаль. Перед тим, як оприлюднювати інформацію, треба тричі зважувати, що вона ж нікуди не зникне. А ось, щодо впливу Курської операції на ймовірний другий саміт миру. А по-перше, хотів би сказати, що та пропозиція прем'єр-міністрові Моді, яка була зроблена українською стороною, щоб Індія провела другий саміт миру, це була дуже цікава і хороша провокативна пропозиція. То нехай думають. Хай це як в тому анекдоті, він тобі винен. Ну то ти йому не віддавай, хай він думає. Коли всі знають цей анекдот. Отже, тепер перед Індією є серйозне питання. Чи змагатися з умовною Саудівською Аравією за умовний саміт миру? А що це дасть? Чи це підніме її престиж? І як може Індія взяти своє слово назад? Вона ж не підписала комюніке першого саміту. То чи може вона тепер повернутися до цього, якось тихенько підписати і оголосити, що вона хоче у себе другий саміт? В будь-якому випадку, проведе Індія другий саміт чи ні, вона задумалася. І вона стала ближчою до України. А раз так, то разом з нею стали ближчою до України і всі ті десятки країн, які на неї орієнтуються. Індія є світовим гравцем. Ми забуваємо, що не тільки Китай, Сполучені Штати, Європейський Союз є світовими гравцями. Є ще Індія, яка дуже наблизилася до цього рівня. І економічно, і демографічно, а останнім часом і політично. Чи справила враження Курська операція, я вже говорив про це, зіграла насамперед в інформаційному полі. Стали говорити про Україну знову. Україна окупувала частину Росії. Десь там в Таїланді чи десь там в Болівії це прочитали. Вони не бачать, скільки вона окупувала. Третину території чи десяту частину, але вони знають факт, що зайшли, і вже ось буде більше місяця скоро, а вони там знаходяться. І б'ються там, і навіть кудись просуваються, ще аж 2 квадратних кілометри захопили за один день. Отже, все це і створює тло, що не Росія, я маю на увазі в глобальному півдні, що не Росія повертає дурну заблудшу вівцю до свого стіла, до своєї кошари, а дві
Великі держави між собою воюють вже третій рік, і та величезна Росія з ядерною зброєю і всім остальним не може нічого з цим зробити. Звичайно, американці допомагають, ля-ля-ля-ля, але все одно не може. Отже, в цьому плані, якщо ми розраховуємо на вплив дипломатії на хід і закінчення війни, то, повторюю, Курська операція збудила інтерес, пожвавила інтерес, повернула інтерес до України. Чи відіграє вона в цьому вирішальну роль? Ні. Таких курських операцій або подібних речей, несподіваних, нам потрібно багато для того, щоб ми залишалися на плаву. А щодня в світі гинуть сотні тисяч людей через пошесті, через те, що вони пливуть через моря, океани, і так далі, і так далі. Україна маленька, і Україна від багатьох далека. І тому кожна піар-операція, а Курська, напевне, зіграла роль саме в цьому плані, насамперед, кожна піар-операція нам потрібна для того, щоб ми залишались у фокусі. Дякую вам дуже. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважений посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Ми говорили про візит української делегації до Вашингтона і про Курську операцію, зокрема те, як вона наблизить втілення плану перемоги України. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.